Дніпропетровці без тепла. Опалювальний сезон, що мав стартувати, сьогодні так і не розпочався. Тепловики кажуть, так економлять гроші мешканців. Городяни ж скаржаться, замерзають у власних домівках. Чому батареї і досі холодні, розкаже Анна Лукашук. Согріваю руки, тому що інакше ніяк невозможно, руки просто киченіють. Це один зі способів, яким зігрівається Зінаїда Прохорівна у холодній квартирі. А ще використовує калорифер, простирадло з підігрівом та багато теплого одягу. Десь 10 днів тому у її домівці похолодало, а батареї так і не потеплішали. Холодним, прихолодним, ну невозможно ж, бо це десь ужас прямо якийсь. Жінка каже, не можна залишати людей без опалення. У квартирі холодно, так і захворіти недовго. А лікуватись зараз дуже дорого. Що виграє наша власть? Что мы выигрываем? Кроме того, что у нас будут процессы заболевания воспалительного характера, что дети будут сидеть дома, не учиться в школе или не ходить в детские сады. Разве это выход из положения? Перед будинком Зінаїди Прохорівни її сусідки гріються на сонечку. Кажуть, бабусі, тут тепліше, ніж у їхніх квартирах. І платить нема грошей. І мерзнуть уже сил нету. От я так ложуся спати. Ну що це за діла? У міському департаменті житлового господарства кажуть, до опалювального сезону готові. Тепло не вмикають, бо ще може буде потепління. Ми розуміємо всю ту міру відповідальності, і тому краще жителям все-таки потерпіти кілька днів, зекономити якісь свої гроші при начисленні і пожити, ну, не в зовсім комфортних умовах, але заплатити менше. А от думки дніпропетровців щодо цього рішення різні. Я вважаю, що потрібно включати, тому що все залежить від температури і повітря. В общем-то, ну зачем мерзнуть людям? Лучше платить, но не мерзнуть. Лучше вже починати платити, чим мерзнуть. Я вважаю, пускай пізніше включають. Менше платити будемо. Щоправда, синоптики дійсно обіцяють потепління, не дуже різке, але воно має бути. На найближчі 3 доби нічна температура зберігається -2, +3 в день 11-16, і на ще 2 доби пізніше, 19-20 число, температура нічна 3-8 тепла в день 12-17. Тобто підвищення денної температури і нічної очікується через буквально 2-3 дні. Коли увімкнуть опалення у квартирах дніпропетровців, тепловики точної дати поки що не називають. Анна Лукашук, Інга Лучкіна, Олександр Довгань. Деталі.